Знайомтесь, Афіна Черкезова – журналістка, велоактивістка та просто цікава особистість. А ще у цієї дівчини із особливим ім'ям не менш особливе захоплення – колекціонувати листівки із зображенням велосипедів. Я просто завжди любила велосипеди, і півтора роки тому він в мене з'явився восени. І сезон дуже швидко закінчився, я тільки на нього дивилась і їхала на роботу на маршрутці. Тому вирішила додати в своє життя трошки більше велосипедів і оголосила обмін, що ви мені шліть листівки з велосипедами, а я вам, що вам хочеться. І прийшло 10, всі були дуже різні. Я подумала, о боже мій, яке різноманіття, треба зібрати все. І так, трохи більше, ніж за рік, колекція Афіни зросла аж до 370. Лише кілька листівок із зображенням роверів дівчина купила сама. Усі інші дарували друзі та надсилали зовсім незнайомі люди з різних куточків світу. В унікальному зібранні Афіни є поштівки з понад 20 країн – Європи й Азії, та навіть марки із зображенням велосипедів. До речі, найдовший шлях, який подолала листівка, аби потрапити до цієї колекції, пролягав через півземної кулі, аж із Нової Зеландії. Це з Нової Зеландії, це від моєї сестри з Америки, це з Голландії, тут навіть марка з велосипедом, ось це видно. Є листівка, на якій намальована я. Є інші колекціонери, які збирають там метеликів, чи веселки, чи машинки, жовті, чи оголених чоловіків, але саме велосипедів. Ідею організувати виставку її листівок Афіні підкинули друзі. Цей задум підтримали хмельницькі велосипедисти. Вони ж і знайшли місце для експозиції. Насправді дуже класно допомагати друзям в таких от ідеях. Долучився також, відсилав її, де був, знаходив ці велопоштівки і відсилав її. Вам з Амстердама, здається, з Остіна, Сполучених Штатів, там різні всякі були. От. І це диво, дійсно, велика колекція. Унікальна, я думаю, в Україні жодної такої немає кількості. Колекція Афіни й справді вражає строкатим різноманіттям. Серед сили селеної листівок є екземпляри ручної роботи, мальовані та фотолистівки, та й двоколісні коні тут, так би мовити, на будь-який смак. Одна із улюблених поштівок самої авторки експозиції – ось ця, із Полтави, з зображенням Гоголя та Котляревського. Звісно, теж на велосипедах. 370 велолистівок. Зупинятись Афіна навіть не думає, тож чекатиме на поповнення в своїй колекції. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.